Джордж Вашингтон, перший президент США. Добрий день. Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні, на численні прохання моїх глядачів і підписників. Я коротко розповім про полководця війни за незалежність Сполучених Штатів Америки і першого президента цієї країни Джорджа Вашингтона. Джордж Вашингтон. Народився 22 лютого 1732 року у Вірджинії, яка була однією із 13 британських колоній у Північній Америці. Вашингтон походив із старовинної родини англійських колоністів. Його батько був заможним землевласником. Вашингтон здобув початкову освіту вдома від домашнього вчителя, а пізніше. Вивчився на землеміра. Працюючи землеміром, він займався тим, що забирав у індіанських племен земельні угіддя і передавав їх вірджинським плантаторам. У 1752 році Вашингтон вступив на військову службу до Вірджинського колоніального ополчення. Незабаром Вашингтон взяв участь у боях із французами. Та їхніми індіанськими союзниками. У 1758 році, уже в званні полковника, через конфлікт із британською колоніальною адміністрацією Вашингтон вийшов у відставку. Незабаром він одружився і перебрався на плантацію маунт Вернон, де впродовж наступних 16 років займався господарством, вирощував тютюн і пшеницю, випікав хліб. Займався виробництвом ткацької продукції. В цей же час, у 60 70-ті роки XVIII століття, Британська імперія посилила свій тиск на свої колонії у Північній Америці. Британська влада ввела високі податки, а також збільшила мита на товари з колоній. Ну і ще почала обмежувати місцеве самоврядування. Ясна річ. Що такі дії колоніальної адміністрації викликали незадоволення в місцевих жителів. У колоніях почали виникати різні патріотичні організації, які вимагали боротьби за незалежність. Навесні 1775 року усі 13 північноамериканських колоній охопило народне повстання. Американці завдали поразки британцям у боях під Конкордом і Лексінгтоном. Так почалася війна за незалежність Сполучених Штатів Америки. Офіційно незалежність США була проголошена через рік, 4 липня 1776 року. У місті Філадельфія був скликаний Континентальний конгрес, який по суті виконував функції парламенту повсталих колоній. Континентальний конгрес у червні 1775 року. Створив власні збройні сили Континентальну армію. На чолі Континентальної армії Конгрес поставив Вашингтона, який мав беззаперечний авторитет серед американських військових і був доволі досвідченою людиною. Перед Вашингтоном стояло складне завдання: створити із партизанських загонів боєздатну регулярну армію, яка могла б. Вигнати британців з Америки. Вашингтон запровадив в армії сувору військову дисципліну та організував професійний офіцерський корпус. Вашингтон доволі швидко навів порядок в армії. Перші роки війни були для американців доволі важкими. У 1776 році британці прислали у Північну Америку велику армію. Яка налічувала 32 тисячі вояків, із яких 9 тисяч складали німецькі найманці. Ця британська армія 22 серпня 1776 року висадилася біля Нью-Йорка і через 4 дні повністю розгромила армію Вашингтона. Континентальна армія зазнала великих втрат і була змушена здати Нью-Йорк без бою. Вашингтон вбачав головної причини поразки своєї армії. Недостатнє фінансування з боку конгресу. В конгресу фактично не було ніяких коштів. Тому на армію фактично нічого й не виділялося. Американські вояки голодували, в них не було обмундирування. Американські солдати були босими, в них не було навіть чобіт. В армії процвітало дезертирство. Але навіть в таких умовах Вашингтон продовжував боротьбу. У грудні 1776 року у битві під Трентоном Вашингтон завдав британцям поразки. А в січні 1777 року він знову завдав британцям поразки у битві під Прінстоном. Але, попри ці успіхи, зупинити наступ британців не вдалося. І незабаром британська армія захопила Філадельфію, і Конгрес був змушений звідти тікати. Ситуація для американців була доволі важка. Але Вашингтон в ці, цей момент зрозумів, що американська армія на той момент не здатна була перемогти британців у великій битві. Тому Вашингтон обрав тактику партизанської війни на, визнач... на виснаження. Континентальна армія стала уникати великих битв. Вона активно маневрувала і наносила потужні удари по комунікаціях противника. Також. Активно діяли американські партизани. В цей період Вашингтон почав застосовувати тактику розсипного строю, яка виявилася дуже ефективною в боях із британцями. Наприкінці 1777 року армія Вашингтона відступила в укріплений табір Вельні Фордж і провела там зиму 1777-1778 років. Армія Вашингтона мала в цьому таборі дуже значні проблеми з постачанням. Солдати голодували і вмирали від холоду, а зима тоді була дуже люта. Але попри це, Вашингтон зміг зберегти ядро своєї армії і за допомогою своїх соратників француза Лафаєта та німця Штойбена зміг створити боєздатну і добре навчену армію, яка вже вміла успішно воювати з британцями. Незабаром. Сполучені Штати Америки уклали військовий союз із Францією, Голландією та Іспанією проти Британії. І незабаром французькі сухопутні війська і військово-морський флот прибули до Америки. За підтримки французів, у 1781 році Вашингтон перейшов у контрнаступ. 9 жовтня 1781 року Франко-Американська армія. Оточила британські війська генерала Корнуоліса у місті Йорктаун. Після потужного артилерійського обстрілу союзників, 17 жовтня 1781 року, Корнуоліс здався, і 9 тисяч британських вояків потрапило в полон. Це була найбільша перемога американців під час війни за незалежність. Разом з цим Йорктаун став останньою битвою війни. Британія була виснажена війною і незабаром запросила перемир'я. А в 1783 році був підписаний мирний договір, за яким Британія визнала незалежність Сполучених Штатів Америки. Становище Сполучених Штатів Америки після війни було доволі складним. В країні була повоєнна розруха і економічна криза, в країні була відсутня сильна централізована влада. Оскільки Конгрес не мав грошей на утримання континентальної армії, її довелося розпустити. Деякі офіцери і генерали пропонували Вашингтону здійснити державний переворот і оголосити себе королем. Але він рішуче відмовився і вийшов у відставку та повернувся на свою плантацію маунт Вернон, де знову зайнявся господарством. Вашингтон хотів назавжди відійти від державних і військових справ. Але вже в 1787 році його старі бойові соратники по війні за незалежність Генрі Нокс і Олександр Гамільтон вмовили його взяти участь у спеціальному конвенті, який мав розробити нову Конституцію Сполучених Штатів Америки. Вашингтон прибув у Філадельфію і взяв активну участь у створенні Американської конституції, яка діє і по сьогодні. За Конституцією, найвищим постом у виконавчій владі США була посада президента. У лютому 1789 року колегія виборщиків одностайно обрала Вашингтона першим президентом США. На цій посаді Вашингтон створив Кабінет міністрів, ініціював прийняття біля права, заснував теперішню столицю США Вашингтон. І взяв участь у створенні Банку США. У 1792 році Вашингтон був вдруге обраний на посаду президента. Другий його президентський строк пройшов у період різкого загострення зовнішньополітичного становища Сполучених Штатів. Почалася війна між Британією і Францією і Вашингтон. Всіляко намагався уникнути вступу Сполучених Штатів у цю війну, і це йому вдалося. За Конституцією Вашингтон мав право піти і на третій строк президента. Але він прийняв тверде рішення назавжди піти з політики. У 1797 році він залишив Білий дім і повернувся на свою плантацію, де зайнявся виробництвом віскі. І розведенням великої рогатої худоби. У грудні 1799 року Вашингтон під час об'їзду своєї ферми потрапив під дощ зі снігом і, як наслідок, захворів на запалення легенів. Вашингтона можна було б ще врятувати, але рівень тогочасної медицини був дуже низький. А лікар, який його лікував, знав лише один метод лікування кровопускання. Ці кровопускання лише прискорили смерть пацієнта. 14 грудня 1799 року Джордж Вашингтон помер. Поховали його в родинній усипальниці у Маунт Верноні. Джордж Вашингтон був одним з батьків-засновників Сполучених Штатів Америки. Він був видатним воєначальником і державним діячем. А ще він був дуже скромною. І чесною людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини. А що думаєте про Джорджа Вашингтона, ви, мої глядачі і підписники, пишіть свої думки в коментарях, пропонуйте теми для висвітлення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!